Реконструкцію епізодів Другої світової війни влаштовують жителі Олександрівки. За 10 років побували у 10 містах України і навіть за кордоном. Цьогоріч події війни вперше мали відтворити у своєму селищі, однак через карантин масові заходи скасували. Військово-історичний клуб організував Борис без Смолий. У пам'ять про свого батька. На війні чоловік отримав тяжке поранення і з кулею у легені дожив до 84 років. Похоронна бригада зібрала наших чорнобильців і везла їх до братської могили. До батька руки були теплі. Живий боєць, він прохрипів. І так він попав в госпіталь. Той факт, що сам народився 9 травня, чоловік вважає символічним. Замість святкувати день народження у родинному колі, щороку організовує урочистості до Дня Перемоги. Для реконструкції воєнних подій відшуковує автентичні речі. Одне з найстаріших надбань – автомобіль «Всюдихід» ГАЗ-67 43-го року випуску. Більше використовувалася як штабна машина для перевозки офіцерського складу, але вона також застосовувалася ще для багатьох цілей. Це була і як передвірна радіостанція, на ній встановлювалися кулемети, протизенітні кулемети, це 4 кулемети «Максима», ставились на турелі і використовувалися як передвірна зенітна установка. І як медичний для перевезки там поранених. Є в автопарку і ЗІС-5. Це бортова машина тритонка, якою під час війни перевозили патрони та поранених. Ми віддаємо шану, повагу нашим дідам, батькам, які загинули в тій війні, які ще живі осталися. І для цього ми приймаємо участь у цих реконструкціях. Старі автівки і досі на ходу, розповідає голова ветеранської організації Василь Жалдак. Щороку 9 травня вони очолюють святкову колону. Вони своїм автотранспортом і своїми композиціями, які на цьому транспорті зроблені, возглавляють теж колону. І завжди на початку колони, тобто в голові колони, йдуть транспорт цей військових років, за ними йдуть ветерани. От. І люди наші, і молоде покоління, школярі, і середнє покоління, всі з захватом дивляться і вітають ветеранів, і вітають нашу колону. Амуніцію реконструктори купують на ринках. На речі часів війни вже витратили близько 100 тисяч гривень власних коштів. Автентичний одяг досить дорогий. Шапка, наприклад, обійшлася в 1000 гривень. Це шапка оригінал. Ми їх шукаємо на військових базарах. Привозять із складів угорці, білоруси, з Прибалти. Шапка солдата. Вона холодна, наприклад, ми в неї сиділи у окопах в період реконструкції взимку, суконка і підкладка. Перед початком реконструкції спеціальна комісія вивчає відповідність речей воєнному періоду. Сучасні фільми не звертають увагу на оці всю атрибутику. Може там бігти, да, там під час бою там лежить боєць у окопі і говорить по мобільному телефону на задньому плані, або там у нього ролекс-годинник на руці. Це... У нас цього не можна. Якось розповідають реконструктори, під час відтворення бою ветеран упізнав лопату, з якою сам пройшов усю війну. Будучи на одній з реконструкцій, один ветеран вийшов, каже: «Синок, цією лопатою я пройшов всю війну. Ось мій оберіг, отам стільки німців, це лопата 39-го року. Ось вона, яка вона була». Нині активісти мріють відтворити епізод бою за визволення Кіровоградщини. Наразі шукають гроші на втілення задуму. Марія Тарасенко, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини, CBN.